Всім привіт, друзі! Це «Натовп Хату Антикор» на каналі «Цензор.нет». Велика подяка нашим партнерам НАКО та фонду Фрідріха Наумана за свободу. Я рада вітати мою партнерку Наталку Соколенко. І ми сьогодні будемо розбиратися в складній темі, яка у багатьох на слуху – критичні і некритичні витрати під час війни, але не тільки. Так, не тільки. Ну і, звісно, ці дні знову нам підкинули купу історії, знаєте, які, це просто слово «дикунство», напевно, найкраще відповідає, так, щоб їх назвати всіх одним словом. Дикунство, яке демонструють представники органів державної влади, прокуратури, зокрема, але все по порядку. І, до речі, ми то розповідаємо всі ці історії не для того, щоб, знаєте, кожен з нас розвернувся все і кинув і сказав, та ну і нафіг цю країну. Це для того, щоб ми всі прекрасно розуміли, де хвороба і як лікувати. Саме тому залишайтеся з нами, дивіться, озброїтесь інформацією для правильних рішень, зокрема і на виборчих дільницях. Вибори ж будуть рано чи пізно? 100% будуть, і ще закликаю всіх. Читайте тендерну документацію, заходьте на реєстр. Знаєш, мені було дуже приємно, я прийшла в свій салон краси, і мені моя манікюрниця каже, у нас в школі була сутичка з батьками, тому що вони казали, ми будемо здавати гроші просто так, типу на штори. Угу. Вона каже, я вирішила подивитися документи в інтернеті, скільки ж виділяється на нашу школу. Mm-hmm. І прийшла з директоркою до батьківського комітету з цими скрінами. І вони, каже, заткнули рот. І на штору вже не треба. Да. Виявляється, і зекономили по 3 тисячі гривень із учня. Ну, і тут головне, знаєш, як мені здається, не тільки матеріальний вимір, те, що зекономили, це дуже добре, а те, що не дали поширитися оцій недоброчесній корупційній практиці, бо воно в одному місці починається, до цього долучаються батьки розповідають дітям, діти теж бачать, що штор немає, наприклад, або штори якісь недороблені, і в них теж виникає розуміння, що гроші йдуть кудись не туди. І от зростання в цій атмосфері, практикування цього всього нездорового, воно впливає на майбутнє покоління, нам цього не треба. І так, абсолютно з тобою згодна, але давай почнемо з недосконалості нашої правової системи. І от я не могла не поділитися одним дуже цікавим судовим рішенням із міста Нові Санжари. Це таке місто на слуху, да, після відомої історії. Ковідної, пам'ятаєте? Так от. Тоді з Китаю намагалися завести наших громадян. 11 липня Новосанжарський районний суд виніс вирок пані Владіславі Б. за виготовлення і збут продукції порнографічного характеру. Жінка зняла на свій телефон 2 власних інтимних відео і відправила їх через Телеграм, я так розумію, партнеру. І за це її оштрафували на 34 тисячі гривень. І за це не тільки жінку оштрафували, ще й вилучили її мобільний телефон. Ну, ви мені скажіть, в воюючій країні це найбільша правопорушниця? Вибачте, у нас умовно випускали людей, які доведено, що співпрацювали із окупантами. Або доцента Харківського відпускали, було в суді доведено, що він оприлюднив інформацію в російській соціальній мережі, хто куди заїхав, якій кількості військовослужбовців. І що цікаво, прокурори не дослідили, а які наслідки були того, що він повідомив, куди заїхали військовослужбовці. Чи були туди влучання після цього допису, чи хтось постраждав, чи може хтось загинув. Цього в матеріалах справа немає. Прокурору Харківському або плювати на те, що там відбулося, які наслідки цього допису, і суддям плювати, я не розумію. Зато якісь інтимні історії з особистого життя якоїсь жительки Нових Санжар так збудили, розумієш? Прокурора і суддів, що вони прямо і справу розслідували, і рішення винесли. Я вже мовчу про оперативність. Єфремова, колишнього, пам'ятаєш, очільника Луганщини, судять уже скільки, от скільки війна йде, стільки його судять. Та 10-й рік скоро буде, 10 років, як його судять. Я в шоці, у мене просто нема слів, на що йде витрачання ресурсів, зарплати прокурорські, суддівські і так далі. Друга новина, яка теж вражає, із Шевченківського районного суду, вона вже стосується безпосередньо війни і права. Справа в тому, що, я думаю, що багато наших глядачів пам'ятає справу
українських диверсантів, які намагалися зробити операцію на території Брянської області, але, на жаль, були вбиті. І одним із них був пан Юрій Горовець. Він загинув 25 грудня минулого року. Цю людину от буквально нещодавно поховали з почестями. Але виявляється, що його судять за те, що він протидіяв Мураєвському проросійському телеканалу «Наш». Пам'ятаєш, там був мітинг? Угу. І от уже покійну людину судять за те, що вона організовувала і була активістом на цьому мітингу проти Мураєвського каналу, який вже давно закрили за рішеннями РНБО. І знаєш, в цій історії судити треба всіх тих причетних і представників держави, і представників органів правопорядку, які дозволяли тривалий час працювати телеканалу «Наш» і дозволяли Мураєву розповсюджувати антиукраїнську риторику і проросійську риторику, кликати сюди «Руські міри». Це там ще прокурор в цій справі відзначився цинічною заявою. Прокурор відзначився, тому що він сказав, ми значить, будемо відмовлятися від обвинувачення тільки коли пану Юрію дадуть звання Героя України. Це він так типу пожартував, знаєш, іронія, такий сарказм, собі жарт, щось таке. Такий собі жарт, насправді. Я впевнена, що рано чи пізно дадуть звання пану Юрію, але виглядає воно вкрай негарно. Ну, поки я не буду судити тих суддів, які там працюють по цій справі, тому що я так розумію, що це було попереднє там засідання. Але якщо ми дізнаємося, що вони теж створюють якусь дочину, ми обов'язково про це повідомимо. І знаєш, є такий орган в системі прокуратури, кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів. От мені цікаво, ну там, правда, треба, щоб хтось звернувся, ну можливо, хтось звернеться з учасників процесу чи з друзів, побратимів пана Горовиця, щоб розглянули етичність. Вони розглядають такі речі, наскільки припустима взагалі така риторика, такі висловлювання прокурора щодо людини, яка поклала життя за Україну. Це просто, на мій погляд, це абсолютно неприпустимі речі. Ну і третя історія, вона піднімає такий, знаєте, серйозний пласт правового захисту українських ветеранів, всіх людей, які боролися, борються проти Російської Федерації, проти окупації Російської Федерації. Справа в тому, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав інтерв'ю Washington Post, де розказав історію про те, як за поданням російських спеціалістів в Інтерпол його затримували в Брюсселі. Затримували, питали, чи він там не злочинець воєнний. І справа так в тому, жорстко затримували, так. Ну, як і годиться Інтерполу. Так. Ну і справа в тому, що це не поодинока така історія, тому що ви розумієте, що імена всіх українських полководців, командувачів, вони вже внесені в списки, і так цих людей будуть шукати потім по Європі. Ну, що далеко ходити, пам'ятаєш справу Марківа, як його судили в Італії, якраз через те, що Російська Федерація дуже накручувала італійське суспільство потім. Ну, розумієш, якщо у нас питаннями міжнародного права, міжнародного гуманітарного права займаються люди, які взагалі не мають відношення ні за освітою, ні за попередньою діяльністю цим, то я не дивуюся, що у нас такі проблеми от в цьому сфері міжнародного права. От є такий Олег Гавриш. Ну, як сказати, можна, напевно, з натяжкою сказати, що він журналіст, ну, я би так би сказала, він працівник різних інформаційних проєктів, чи там засновник різних інформаційно-комунікаційних проєктів. Так от, цей Олег Гавриш відзначився в зараз такій не дуже доброчесній історії. Його батько взяв участь у дуже цікавому тендері, ну, звісно, на постачання тих самих комунікаційних послуг. І компанія називається «Тов Мейнстрім», виграла тендер без конкурсної процедури, просто з одним учасником, на 5 мільйонів гривень. Небагато, немало. Так от цей Олег Гавриш, який у нас зараз займається міжнародними правовими питаннями, зокрема, створенням міжнародного трибуналу, який має судити Путіна, він з якої позиції цим займається, з якої посади? Я от прочитала, і я, знаєш, кілька разів взад-вперед намагалася зрозуміти, що, власне, відбувається, що це за посада. Отже, він працює головним консультантом кабінету керівника Офісу президента України. І далі там займається проєктом зі створення міжнародного трибуналу, який судитиме Росію за злочини
агресії. Ну і ви, кожен з вас може зайти на Вікіпедію і прочитати біографічну довідку про цього Олега Гавриша. Політехнічний університет, далі всякі журналістські посади. Питання, де юридична освіта, де юридична практика, зрештою, де інші його досягнення в сфері міжнародного права, щоб зараз йому Офіс президента доручав таку важливу історію. Ну, але з історії про папашу і участь його у тендері і виграш 5 мільйонів замовлення на ці комунікаційні послуги говорить про те, що, власне, Олег Гавриш робить в Офісі президента. Просто, як то кажуть російською мовою, освоює бюджети. Знаєш, і на фоні цього заява, свіжа заява Давида Арахамія про те, що у нас є, виявляється, витрати, які треба скорочувати у місцевих бюджетах, треба ужатися всім, то, знаєш, якби це виглядає досить, ну, дикунством. Дикунством. Місцеві бюджети, які, на яких впало, я не знаю, скільки задач зараз із переселенцями, із зруйнованою інфраструктурою, із підготовкою до зими, з неминучими морозами, давайте ми їм скоротимо. А Олег Гавриш, якому ми платимо зарплату, ми, платники податків, як головному консультанту кабінету керівника Офісу президента України, чий батя виграє тендери без конкурсу на 5 мільйонів гривень, ми будемо залишати такі можливості. Що це взагалі? Офіс президента, згідно Конституції України, це дорадчий орган. Президент наш має створювати право, згідно Конституції, дорадчі органи. Окей, створив Офіс президента, у нього радники. І там ще є якісь консультанти? Що це що, таке? Воно множиться зі швидкістю світла. Я не пам'ятаю, щоб скільки працівників було у будь-якій іншій адміністрації президента чи там секретаріаті, як воно там називалося в минулі роки. Про Давида Арахамію ти згадала. Справа в тому, що керівник фракції парламентської «Слуга народу» так написав грізний пост, що о, друзі, війна, а місцева влада розкошує, жирує, закуповує там бруківку, закуповує овочерізки, що ж це коїться. І так, знаєш, натякнув в кінці, що цілком можливо, що ми трошки підкрутимо гайки місцевому самоврядуванні, вніс зміни у закони воєнного часу. Знаєте, все було нічого. І я чесно кажу, що коли ти там читаєш новину про стадіон, який намагаються там збудувати в Ківерцях в умовах війни, ну це, скажімо так, не найголовніша витрата з огляду, скільки біженців, переселенців зараз поїхали жити в Ківерці і довкола них. І ще приїдуть. І ще приїдуть. Але давайте заакцентуємо увагу, що це говорить Давид Арахамія, керівник президентської фракції, який півроку вже обіцяє, клянеться і, скажімо так, наводить полуду на очі наших західних союзників, що ось-ось і буде законопроект про повернення електронного декларування. Було таке? Було. Це той самий Арахамія, який от буквально кілька днів тому розповідав про те, що, ви знаєте, коли от були перші дні війни, я набрав 15 кілограмів ваги. Біда. І ще ми з подаляком ходили красти вино вночі в умовах світломаскування із фонариками і телефонами в кабінет Кирила Тимошенка. Ну, тобто є велике але. Я можу сказати так, що наша місцева влада – це справді далеко не янголи, але це зріз українського суспільства. Що наобирали, то і маємо, так би мовити, такий вінігрет. Але я дуже чітко пам'ятаю, що у червні, в середині червня, була резолюція Європарламенту, де там дуже чітко натякнуло, що вищому політичному керівництву, що не варто ламати через коліно місцеве самоврядування. І місцеве самоврядування, як підкреслюють всі топ-чиновники, всі очільники країн західних, які нам допомагають, це головна умова, що потім дадуть інвестиції. Пам'ятаєш, як Штайнмаєр приїжджав на Чернігівщину? Він у своїй промові сказав, дивіться, буде децентралізація, ми будемо давати гроші. От візьмемо під свою опіку Чернігівську область. Хороша пропозиція? Хороша. Просто не ламайте місцеве самоврядування. Ну і тепер же ж хочеться, щоб ми з тобою поділили, що таке критичні і некритичні витрати. От які ти витрати вважаєш некритичними? Зарплату Олега Гавриша і взагалі утримання оцієї всієї гоп-кампанії в Офісі президента –
які мало то, що і зарплату отримують, так вони ще й, по суті, втручаються у роботу уряду, про що ми неодноразово говорили, судової системи, органів правопорядку і так далі. І цим наносять таку додаткову, ну, величезну шкоду всім процесам і бюджету, і так далі, і так далі. От я бачу, що такий, знаєш, один із найкращих кроків, який би міг зробити Володимир Зеленський, це почистити стайні свого Офісу Президента, позбавитися від недоброчесних, скоротити цей штат і подивитися, які там тендери укладають самі працівники або їхні родичі, їхні батьки і так далі, і так далі. Це величезна така непрофільна стаття витрат, чи яка і не досить відповідає Конституції України. У нас же всі органи в Конституції написано, мають діяти в межах і в спосіб, який в Конституції прописаний. Біда з Офісом Президента одна, його немає в Конституції. Тобто ми взагалі не розуміємо, які в нього повноваження і в яких межах він має діяти. От і виходять за межі повноважень, за межі якихось здорового глузду витрат і так далі. От, на твій погляд, що є найбільш непрофільним видатком? Давай опиратися на цитату Давида Арахамії, де він там каже «Овочі різкі і м'ячі». Тут ми згадуємо цей скандал, який був в одному із районів міста Києва, і тоді цей тендер проходив під Дніпровський відділ освіти. Ми розуміємо, що це відомство належить до районних адміністрацій міста Києва, і тут же ми відкриваємо законодавство, хто у нас призначає голів районних державних адміністрацій. Ну, президент України. Президент України. Тобто ви розберіться, кого ви там призначаєте, і що роблять ваші люди, чому вони дають такі розпорядження, чому вони вважають, що овочі різки – це саме оно, що треба для укриттів. Угу. Так? Другий момент. Коли мова йде про, наприклад, стадіони чи якісь дороги. Ми ж пам'ятаємо, що було велике будівництво у нас незадовго до повномасштабного вторгнення, а подекуди воно і продовжується. І там скрізь висіли, що за будівництво, команда президента будує. І я пам'ятаю, як я сперечалася тривалий час із людьми, які працюють з Офісом Президента України, чи є радниками-консультантами типу цього Гавриша, да. Коли, наприклад, вони клялися, ми от в Херсонській області настроїмо стадіони в дитячих садиках, все буде супер. І я кажу, друзі, а ви забули, що це прикордонна область, поруч Крим. Ситуація дуже небезпечна. Тоді вже були інформації про те, що там завозять все, що тільки можна, з озброєнь на територію Криму. Як ви будете убезпечувати ці дитсадочки і стадіони? Ти не розумієш, люди от увидять і будуть от в дитсади водити дітей. А я сказала, що головне, щоб були діти, які будуть ходити в ці дитсадочки. В результаті що ми отримуємо? Території окуповані, місто Херсон, наприклад, прострілюється. Ми розуміємо, що шалене зменшення населення, скільки там із 300 тисяч людей тільки в Херсоні, лишилося скільки? 1050 зараз населення. Діти так, безумовно, повиїздили, тому що там ситуація досить небезпечна. Тому які у нас пріоритети? Далі, я хочу, щоб ми з вами розуміли, які витрати критичні чи ні. От, наприклад, там кажуть, оце ж міста жирують, там латають дороги, там і розв'язки їм треба, жирують. Ну, давайте так, коли ти бачиш світлину, коли перекладають бруківку, яка от, я нещодавно була на Богдана Хмельницькому, вона виглядала абсолютно нормально, ну це, мабуть, зайва витрата в умовах воєнного часу. Коли от з'являється новина від Кубракова, міністра інфраструктури, що міст Патона у нас в дуже критичному стані, реально висить на соплях, то ти розумієш, що поладнати його, поремонтувати, то це безумовно важлива втрата. Тому що, повірте, найкраща картинка для російської пропаганди це, от, наприклад, прокрутити і показати, не дай Бог, безумовно, трощу на мості Патона, де падають в воду автомобілі з живими людьми, і можна потім казати, ну, посмотрите, що це страна. Там же ж одні корупціонери нічого не роблять. Так? Знаєш, слухачі от, українського радіо, та, де я теж працюю, цікаві писали коментарі щодо цих новин. А навіщо це повідомляти в публічний простір інформацію про стан мостів?
це інформація для росіян? От 100%. Чи для кого? Що це таке? Мене теж це зацікавило. Для чого це повідомляти? Щоб росіяни кинули ракету в міст Патона? І Знаючи, що він там хиткий і зіржею, чи для чого це? Знаючи, що він втомився, так, як каже наш мер. Чи це для того, щоб було побільше паніки у киян, коли ти читаєш статистику і розумієш, що, от, наприклад, що більшість киян, які вже виїздили, вже повернулися додому. Ну, ти сама бачиш по вулиці, купа бігає дітей, тобто люди повернулися додому, купа біженців приїхали в Києві ладнати нове життя. Тобто ви зараз людей ще і шокуєте, що обваляться наші мости і ніякого сполучення не буде в місті Києві. Тобто така собі інформація для публічного простору. Далі, от що я вважаю ще критичним, от на що можна витрачати гроші? Якщо десь треба перекласти каналізацію, да, безумовно, це треба. Якщо десь треба поладнати там водогін, газові труби, так, це дуже важлива історія. Коли там ти бачиш тендер, що там висаджують пальми і ананаси, ну, мабуть, це трошки зайве в умовах війни. Ну, а якщо ми переходимо до питань закупівель для Збройних сил України, тут, звісно, ми не володіємо всією інформацією і не воліли би все озвучувати, навіть би, якби володіли. Але тут теж треба говорити про те, що досі не виділено в пріоритет закупівлю дронів. Ми вже пережили глузливе висловлювання міністра оборони Олексія Резнікова, коли вже була широкомасштабна війна, коли він ці дрони «Мавіки» назвав весільними дронами, хоча в них величезна потреба у Збройних силах України. І це от останніми днями стало топ-темою номер один серед експертів, які саме розуміються на оборонних закупівлях, що у нас просто катастрофічна ситуація. Росія зробила величезний прорив, хоча я пам'ятаю, на початку війни у них, здається, взагалі дронів не було, вони без них прийшли сюди, в Україну. І зараз змінилося все на діаметральну протилежну позицію. Росія зробила таке величезне держзамовлення своїм підприємцям, своїм інженерам, і вони штампують, звісно, не без допомоги Китаю, китайських складників, знаю, там, чи якоїсь технічної допомоги, штампують просто космічного обсягу кількість цих дронів. А наші експерти просто продовжують ридати через те, що Міністерство оборони чомусь не виділяє ці дрони в пріоритет. Так, дивися. От, наприклад, в телеграм-каналі, який пов'язує, що це злі язики, кажуть, що він там пов'язаний з Офісом Президента України, у них же самих з'являється інформація: о ні, що ж робити, ці росіяни латають дрони, а ми не можемо. От давайте подивимося цей скрін. Ну, це ж не ми видумуємо, ви ж самі таке пишете і викладаєте, знову ж таки, в публічний простір. Для чого таке викладати в публічний простір? Скажіть, що це якесь хвалене ІПСО. Я цього трошки не розумію. Далі. Мають бути прийняті якісь рішення. Сказати, що в країні немає грошей, з огляду, які приходять новини з корупційних крадіжок, ну, очевидно, що гроші є. Да? Згадаю ці тендери, які Юрій Ніколов розкопав на 13 мільярдів гривень. Скільки можна було накупити всього на 13 мільярдів гривень? Так, і гроші, безумовно, є, а якщо немає, значить треба все ж таки визначатися з пріоритетами. І тут можна частково погодитися з Давидом Арахамієм, тільки не говорити про овочерізки, як якісь такі, ну, звісно, дуже неприємні, негарні історії, але, ну, це дрібниця порівняно з тим, що, в принципі, у нас закуповується Міністерством оборони. І тут, знаєш, є у світі демократичному давно вже описані процедури, як визначати пріоритетні і розуміти, які закупівлі для Міністерства оборони є непріоритетні. От я вкотре посилаюся на ту спеціальну літературу, яку видає Незалежна антикорупційна комісія НАКО. І тут маса прикладів того, які формули, які схеми побудовані в різних демократичних країнах, і в Сполучених Штатах Америки, чи в Польщі, наприклад, як розробляються поетапні кроки
оборонних закупівель, що зважується? Чи справді цей вид зброї, чи якісь одиниці зброї є в пріоритеті? Чи справді вони виконують те оборонне завдання, яке ставиться оборонним відомством? І з цього визначається далі різного роду запобіжники для того, щоб не купували аби що, тому що це вигідно комусь укласти контракт, в зв'язку з тим, що були попередні контракти дуже вдалі, в зв'язку з тим, що породичалися, наприклад, постачальник і закупівельник, в зв'язку з тим, що дуже хитра людина прийшла там в Міністерство оборони і знайшла таку ж хитру людину серед постачальників в Україні чи за кордоном. Тобто є всі ці готові формули і їх можна звідси брати з цих інформаційних матеріалів. Виховання, наприклад, ця книжка називається «Виховання доброчесності» та боротьба з корупцією в оборонному секторі. І от знаєш, Марина, серед різних принципів визначення пріоритетів оборонних закупівель в різних демократичних країнах є, от повторюється з країни в країну, такий принцип, як публічність і відкритість того, що планує країна закупити. Саме для того, щоб уникнути цих корупційних ризиків. Я знаю, мені можуть заперечити війна і є певні часові обмеження, що треба все робити швидко, що ворог дізнається. Це все так. Але коли експерти в нашій країні, Україні, починаючи ще з часів АТО і ООС, і тим більше спочатку широкомасштабного вторгнення, волають, такі от, як, наприклад, Марина Берлінська, ветеранка війни, Марія Берлінська, ветеранка війни, поранена на війні, і от вона дає свіжий коментар нашим колегам з Радіо НВ, і вона говорить, що без достатньої кількості дронів просто наступні етапи війни можуть перетворитися на гігантську м'ясорубку. Нам плювати на те, що буде з росіянами, нехай вони згинуть, ті м'ясорубці, але що буде з нашими захисниками і захисницями. І от в цих рекомендаціях передбачено, що завжди ті, хто роблять оборонні закупівлі, планують оборонні закупівлі, мають прописувати їх таким чином, щоб була можливість давати незалежні оцінки вже не державними органами, і щоб завжди була можливість чути незалежних експертів на всіх етапах планування оборонних закупівель і реалізації цих оборонних закупівель. В Україні їх не чують. Не чують. От що з цим робити? Це ж призводить не тільки до можливих корупційних ризиків, це призводить до неефективності. Ну, а якщо призводить до корупційних ризиків, давно в Україні наші громадські активісти вже, знаєш, таке гасло носять на всіх транспарантах. Корупція вбиває, бо так і є. І далі. Ми ж, війна повномасштабна іде уже 1.5 роки. Уже б треба перші висновки робити і якось ладнати свою оборонну систему в умовах війни. Це можливо. Тому що інші країни часто дивляться на український досвід рубання із росіянами у цій війні і роблять свої висновки. От я пам'ятаю, читала дуже цікаві відання про те, як Швеція з Фінляндією об'єднали свої зусилля і почали лагодити спільну територіальну оборону з 2014 року. Тому що вони подивилися на досвід України і зрозуміли, що це загроза, Росія – це загроза. Вони ще не були членами НАТО. Тобто, і ще і кордон величезний у Фінляндії і Швеції з Російською Федерацією. Почали ладнати спільно і нарощувати виробництво. Ну, а в нас вийшло. Чи ось, вийшла дуже цікава стаття від міністра оборони Естонії Ханно Певкура. Він оприлюднив план, що буде робити Естонія із 2024 по 2027 рік. Ми розуміємо, що Естонія теж межує з Російською Федерацією. Україна маленька, населення менше майже в 3 рази, ніж в місті Києві. І от їхній план. Ми закуповуємо боєприпаси на суму понад 1,2 мільярди євро. Питання, якщо естонці такою кількістю населення платників податків могли, чому ми цього не зробили, хоча б з 2019 року? Ну, і зверну увагу, в цій публікації міністр оборони
називає ті види озброєнь, які вони збираються купувати. І чому він оприлюднює? Та тому що це є стандарт НАТО, НАТО, куди ми так рвемося, і президент наш, і наш головнокомандувач, ну, в зв'язку з цим підкреслюю навіть цю його іпостась, цю його роль, головнокомандувач, куди ми хочемо, так НАТО, і вимагає оприлюднення цього плану закупівель саме для того, щоб засоби масової інформації забезпечували обговорення доцільності тих чи інших закупівель, а експерти могли реагувати, незалежні експерти, реагувати і впливати на те, що, можливо, якісь позиції в цьому списку потребують коригування. Знаєш, в моєму ефірі кілька років тому був радник військової аташе посольства Литви, і він розповідав, що є взагалі у них два плани цих оборонних закупівель. Один якийсь на ближній час, який вже затверджений, і через засоби масової інформації суспільство контролює, що там немає корупції, що цей план виконується вчасно, немає дебіторської заборгованості, як от зараз у Міністерства оборони вже на десятки мільярдів, Міністерство оборони України на десятки мільярдів гривень. А є ще довгостроковий план закупівель для того, знову ж таки, щоб засоби масової інформації, журналісти і незалежні експерти забезпечували це постійне обговорення, відстежування, а що із зброєю відбувається в світі, як зброя та чи інша показує себе у новітніх конфліктах і, відповідно, оприлюднення цього списку саме для того, робиться, щоб експерти виступали, давали свої оцінки, а Міністерство оборони чуло і коригувало те, чого у нас не відбувається, і ми буквально спостерігаємо на наших очах трагедію з тим, що Росія нас випереджає по виробництву дронів, а ми відстаємо, і у нас виробництвом дронів, закупівлею дронів і виробництвом, як слушно зауважує Марія Берлінська, чомусь займається не Міністерство оборони, а Міністерство цифровізації, яке збирає гроші на армію дронів. А в той же час, що ж у Естонії, да? Що вони далі прописали у цьому плані? Фінансування Кайселіту. Що таке Кайселіт? Це, по суті, їхня тероборона, але така правильна, якою вони займаються давно, і яку б варто було брати давно за взірець для нас. Далі. Реконструкція злітно-посадкової смуги. В Емері розпочнеться будівництво додаткових казарм. Будуть побудовані нові склади боєприпасів, продовжиться будівництво мобілізаційних складів для частин. План розвитку також передбачає заміну сторожового корабля «Пікер», збільшення співфінансування проєктів в оборонній промисловості та гроші на планування про парки боєприпасів. Чіткий план, зрозумілий, і ми розуміємо, з цього плану, на що Естонія ставитиме ставку в своїй обороні. Підготовлена тероборона, далі реконструкція злітно-посадкової смуги, щоб було зручно сідати з своєї авіації, і будівництво додаткових казарм. Тобто, раптом Росія вирішить напасти на Естонію, щоб у них все було готове. Це нормальний чіткий план. В той же час ти відкриваєш Прозоро, знаєш, яка в мене новина вразила? Державний телеканал «Дом» витратить 14 мільйонів на зйомки новорічних комедій. Та ти що? Ти дивилася хоч раз телеканал «Дом» в нормальному стані? Я не дивилася, і мене трошки, знаєш, лякає це виробництво новорічних комедій. Я розумію, що комедії, особливо на тему війни, мають бути. Вони були, ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки під час Другої світової війни, знімали комедії, глузували з Гітлера і тим підтримували моральний дух громадян своєї країни, які були у війні, які втрачали родичів своїх. І, можливо, це потрібно. Але для цього є Міністерство культури, є Держкомкіно, яке отримує відповідні бюджети і, що важливо, Марина, вони проводять конкурси. Там є маса питань до тих конкурсних процедур, але принаймні якась надія на те, що дійсно якийсь талановитий режисер з талановитим, з класним сценарієм прийде, з класними акторами, і конкурсна комісія дасть йому ці гроші бюджетні, і ця команда зніме комедію на воєнну військову тематику, чи комедію, яка от допоможе нам всім пережити страшні часи.
Але в мене величезні сумніви, що команда «Дом» на отакій безконкурсній процедурі, отримавши ці гроші, зможе найкращим чином впоратися з цією творчою що задачею. Це... Ну я в шоці, чесно. Що от, цікаво, там от дивися, просто... там навіть в описі «Прозоро» є інформація, що фірма «Рікі Тікі Таві» за 10 мільйонів гривень має створити серіал у жанрі новорічної комедії під робочою назвою «Санаторій Незабудка». Режисер, сценарист і мова серіалу невідомі. Тобто ми ще й витрачаємо купу грошей на якогось кота в мішки. Ну, судячи з того, що «Дом» виробляє контент переважно російською мовою, то ми можемо припустити, що ці гроші, які можна було би на ті ж самі «Мавіки» зараз просто використати, на безпілотники чи на організацію виробництва в Україні. До речі, міністр освіти Оксен Лісовий, він говорив, що дрони можуть збирати в школах, школярі. Зараз настільки діти відкриті новим технічним знанням, вони цього не бояться, вони розуміють, як це робити. В школах можна ці дрони збирати. І діти ще без залюбки збирали їх, розуміючи, що таким чином вони наближають нашу перемогу, роблять щось корисне і, вибач, ще і прокачують свої скіли, тому що, можливо, ми так виростемо якихось талановитих інженерів, які підуть працювати в збройне виробництво. Ілона Маска, наприклад, свого. Ну, тобто, статтею, куди б можна було б, це до питання ефективних і неефективних витрат, витратити, скільки ти кажеш, 10 мільйонів гривень на виготовлення новорічної комедії, можна було б з кращим результатом кудись їх вкласти. І ти знаєш, от я як людина, яка багато років працювала на телебаченні, у мене взагалі сумніви щодо ймовірної якості цього продукту. Я не уявляю, яка якість може бути у цій серіалу, зробленого як для кінематографу, ну це невеликий бюджет насправді. Ну слухай, знову будуть якісь там люди грати, не знаю, там Потап і Юрій Горбунов і нормальний серіал. Хоча ти знаєш, може вони залучать Юлію Мендель, яка працювала ведучою на телеканалі «Дом», і вона сама себе зіграє, бо це ну досить часто було весело за цим спостерігати. Безплатно, і цим зекономить бюджет, і він піде щось на щось інше. На більш-менш талановитого режисера, можливо. Ну, але ця сума маленька для того, щоб зробити якісний кінематографічний продукт. І ще ж, знаєш, це ж не перша така витрата. Тому що до того телеканал «Дом», наприклад, витратив коштів із державного бюджету в сумі 33 мільйони. Знаєш, на що? На виробництво комедійного Late Night Show Олени Кравець. Я в шоці. Ну, тобто, якщо ти хочеш запустити своє Late Night Show, якщо ти так вирішила, загорілась бажанням стати стендаперкою, зніми щось за власний рахунок в Ютубі і розкрутись. Не обов'язково для цього треба брати гроші платників податків. Або візьми гроші в 95-го кварталу, заможні організації. Зараз виросла просто величезна кількість шикарних українських ютуберів, які знімають в себе в хаті на фоні там якогось фікуса і знімають все добре на свій фотоапарат із світлом таке, як оце у нас стоїть. Або в якомусь нічному клубі у Рівному, куди приходять звичайні люди, і вони там виступають, і це знімають на свої звичайні мобільні телефони. Я, до речі, якраз оцим і намагаюся себе якось розрадити, оцими українськими стендаперами. По-перше, мене дуже радує українська мова, яка звучить з їхніх уст. Я вже і не пам'ятаю, коли я чула щось російською мовою гумор. Ну, тобто, знову ж таки, величезні питання щодо видатків держави на цей телеканал і на ці його специфічні продукти. Я розумію, що потрібна пропаганда, так? Але величезні питання до ефективності такої пропаганди. Невже хтось думає в Україні, що росіяни дивляться «Дом», телеканал, і якось змінюють свої установки, не пускають своїх родичів на війну з Україною? Найперше, щоб дожити до новорічної ночі, ще треба дожити. Ми розуміємо, що не виключено, що Російська Федерація буде готувати масштабні ракетні обстріли, знову ж таки, по нашій енергосистемі восени. І давай згадаємо минулий новий рік. Ну, точно було, точно не, було не до серіалів, тому що ми, наприклад, в прямому ефірі дивилися серіали, як літають трасера і там, скажімо так, працюють наші спеціально обучені люди на красивих
машина «Гепард» велика. Подяка німецьким платникам податків. А я пам'ятаю, що 0 годин 40 хвилин, перші 40 хвилин цього нового 2023 року, я якраз забігала в підвал свого багатоквартирного будинку і ще й подумала, які мудрі в мене сусіди, які ще до оголошення тривоги, розуміючи, які були дні перед тим, 31 грудня обстріл, 30 грудня обстріл Києва, 29 грудня обстріл Києва. Вони одразу, знаєш, там собі накрили поляну і без всяких телеканалів, включно з домом, з телемарафоном, вони просто там сиділи і раділи тому, що молодці, вони живі. І пили за здоров'я, і нас всіх сусідів припрошували. Ну, а тепер підсумовуємо про критичні витрати. Справа в тому, що наші західні партнери дуже чітко теж називають, які витрати будуть критичними. І от, дивись, ми з тобою піднімали питання образи на Бена Волеса. Да? Чому справді треба подякувати цій людині, яка є збройним лобістом інтересів України? Так от, він дав дуже добре інтерв'ю виданню «Таймс». Де він окреслив, да, що може ще робити Російська Федерація в умовах війни, як вона буде реагувати на свої поразки в Україні. Зацитую, якщо Путін програє в Україні, його дуже це зачепить. І в нього все ще є повітряні сили і флот. І ми бачимо, що цей флот здійснює доволі агресивні манери. У наступні 3-4 роки він ще може завдати удару. Це цитата міністра оборони Великої Британії Бена Волеса. Що він має на увазі? Що Російська Федерація може потенційно атакувати підводні комунікації союзників, що забезпечують передачу даних енергоресурсів. Пряма цитата. 40% європейських енергоресурсів зараз надходить з газових родовищ Норвегії. Уявіть, настільки там вразливе місце. Ми розуміємо, що Норвегія відносно недалеко знаходиться від Російської Федерації. У них там... Да, морський кордон, знову ж таки. І от якщо ми подивимося новини за рік, то норвежські збройні сили, спецслужби постійно фіксують, що Російська Федерація, то там лодки їхні заблукали, то ще там то щось. Літаки. То літаки заблукали. Тобто ситуація дуже серйозна. І це ставить нас до думки, що буде пріоритетним, що будуть в першу чергу закуповувати країни, які знаходяться під ударом. Так, і тут роль головнокомандувача, президента України, взагалі-то має бути вирішальною. І він міг би своїм прикладом зробити багато чого. Не тільки подати свою декларацію, оприлюднити її, почистити свій офіс від стрьомних людей, які своїм папашам дозволяють вигравати тендери. Це ж бюджетні гроші, це не що тендер, знаєш, 95-й квартал провів на закупівлю лампочок для сцени. Це наші гроші платників податків. І ти знаєш, мені ще хочеться згадати Черчилля. От Черчилль, коли був прем'єр-міністром, і взагалі він же і під час Першої світової війни теж був в уряді, який він був креативний і інноваційний. Саме Черчилль придумав, по суті, конструкцію танка. Саме Черчилль придумав, що літаки, які тільки з'являлися під час Першої світової війни, що вони мають бути обов'язково в Збройних силах і придумав оці Королівські повітряні сили Великої Британії. Багато чого він пропонував інноваційного для того, щоб в першу чергу, і про це пише колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон у своїй книзі «Фактор Черчилля». Він пише, що Вінстон Черчилль в своїх оцих в пошуках оцих технічних всяких винаходів виходив з того, що він хотів найперше захистити життя британського солдата, зробити все можливе, щоб сховати його в танку, надати йому ці літаки, які тільки з'являлися, багато чого іншого. От було би, знаєш, як класно, якби вийшов наш головнокомандувач і сказав, я бачу, що дрони мають бути у нас в достатній кількості, в величезній кількості, саме для того, щоб захищати життя українських військовослужбовців і військовослужбовець, бо я вважаю це пріоритетом. І тому давайте спрямуємо закупівлі оборонні, по-перше, зробимо їх максимально доброчесними, усунемо всі фактори корупції із Міністерства оборони і корупціонерів, і зробимо все можливе, щоб оцією новітньою зброєю, бо дрони – це новітня зброя, ще не
так багато було збройних конфліктів, де саме дрони були такою визначальною силою, по суті, перетворюючи війну, звичайно, конвенційну, на війну дронів. Я зроблю все від мене залежне для того, щоб забезпечити цими дронами, щоб зберегти кожне життя кожного захисника і захисниці. Ми колись це почуємо, врешті-решт, чи ні? Хотілося, щоб ми почули. Ти вже згадала оцю чудову книжку і Вінстона Черчилля. Справа в тому, що він же був військовим професійним і планував операції. Одна із операцій була вкрай невдала, яка викинула його більш на 10 років, ніж з активної політики. Це Дарданельська операція часів Першої світової війни. І що найцікавіше, що ще один урядовець, по суті його заступник в уряді воєнного часу під час Другої світової війни, Клемент Етлі, він був учасником цієї операції. Попри те, що він був поранений, він високо оцінював організаційні скіли Черчилля. Втрати були шалені, не одна матір проклинала Черчилля, але він зробив висновки, він отримав вигнання, і потім так він став пріоритет життя британського солдата. Але ця людина понесла покарання від британського суспільства. І якщо наші можновладці думають, що війна все спише, можна перекласти це там на якихось мерів, Козятина, наприклад, це відповідальність. Буде отаке, суспільство українське буде розпинати кожного корупціонера чи неефективного посадовця. Тому що наша влада дуже любить, наприклад, соціологію. Так от недавно Transparency International там викладало соціологію, то українці вважають, що і війна, і корупція – це як дві сестри. Дві сестри, які йдуть рука об руку і заважають нам виграти у цій війні. Що ж, дякуємо вам дуже, що ви були з нами. Дякуємо за ту шалену кількість коментарів, які ми отримуємо під нашими записами. І продовжуйте це писати, ми по можливості відповідаємо і поширюйте це відео. Ми маємо всі розуміти, що відбувається і як діяти, бо інакше нічого не вийде. Дякуємо, друзі, що ви з нами. Програма підготовлена та розміщена каналом Цензор.нет за підтримки НАКО та представництва фонду Фрідріха Наумана за свободу в Україні.